Продюсерський центр Світлани Мирводи вітає з 85-річчям та презентує інтерв'ю з президентом Університету Україна, академіком Петром Таланчуком. Петро Михайлович, я була дуже щаслива, коли ви мене запросили працювати в університеті. І створила курс, який називався «Соціально-економічні аспекти розвитку культури». Як ви вважаєте важливість, актуальність оцього курсу «Соціально-економічні аспекти розвитку культури», менеджмент культури і маркетинг? Як ваша думка? Ну, я уявляю собі, що людина щаслива, коли вона працює не тільки над задоволенням практичних фізичних потреб. Хочеться їсти, хочеться спати. Це перші фізіологічні, да. Так. Але ще людина від всього живого відрізняється тим, що в неї є така важлива якість, як совість. Бо якщо цієї якості немає, то ми маємо кацапів. От ми бачимо, що це людиноподібне створіння, ну це не люди. От. А це створюється духовністю. От. А духовність формується, дуже важлива частина в ній культура. Це пісня, мрія, казки, думи про те, що хотілося б мати, його поки немає. Тобто, що робить людину людиною, збагачує її духовний світ. Вона не живе для того, щоб їсти, а їсть для того, щоб жити, творити блага. І тому оцей курс, чи він може бути якийсь другий постановці, має дуже важливе значення в світоглядній площині. Ми Росію переможемо, нема сумнів, військово, економічно і так далі, але ми її не переможемо до тих пір, поки не переможемо світоглядно. І Олесь Гончар сказав дуже мудрі слова, от, що я-то з партії вийшов, а ще треба, щоб партія вийшла з мене. От. Так от оця проблема, щоб оця вся... Совок вийшов. Да, от совок, спасибі. Совок з нас вийшов. Щоб вийшов з нас совок. І в цій частині культура дуже має велике значення, а складові цього процесу дуже багато. Я дуже вам вдячний, коли я вам розповідав про роман «Хто-то з горушки спустився», так, а ви копали і знайшли, що це в 16 столітті. І я пам'ятаю, що це було в Україні вже написано, і ви потім виконували. Я вам дуже вдячний. І я вам вдячна за це. А зараз вже є порядка 30 випадків відновлених пісень. Є, так, так. Їхали козаки із Дону додому. Я думаю, ну що за дурня така? Козаки на Дону, до якого дому вони їхали? А виявляється, що їхали москалі з турецького бою і підманули Галю, забрали з собою. І тоді все стає, а то коли це козаки, полюбивши дівку, палять її. Чуш собача. Дурня. Да, дурня. Да. Я вам вдячна дуже. Дякую вам. І щасти вам, і дай Боже нових наших зустрічей. Да, спасибі.